там пенал, зошит. А сам рюкзачок сподобався зовнішньо? Так. Yeah. Буде що носити? Сама чи будеш давати якомусь хлопчикові? Сама. У Щур'янка Настя разом із майбутніми колегами по школі вже отримала свій ранець у рамках традиційної благодійної акції від Василя Васильовича Петьовки. Всього першокласників у 2020-2021 навчальному році тут 23, 12 хлопчиків і 11 дівчаток. Традиційно вже, ви знаєте, бо є у когось по двоє, по троє дітей ще. Вже почти 10 років ми кожен рік вивчаємо ці рюкзаки. Вони не пусті, вони там є приладдя, зохи. Ну, в першу чергу ми вдячні Народному театру Василю Петьовці за цю підтримку. Звичайно, зараз люди дуже потребують допомоги, особливо для малечі. Не всім виходить зараз закупити цей рюкзачок, упакований, всім необхідним для школьного навчання. І, безумовно, є сім'ї, які тричі би подякували йому, тому що зараз такий рюкзачок знаходиться у копієчку. Ну, якби ми у цілому дуже вдячні, дійсно, тому що такий, як от казав Василь Васильович, дуже нелегкий час, то є суттєва допомога для діток. Ми дуже дякуємо, що є такі люди, ініціативні, чи людяні, чи справжні, що дійсно, якби то є допомога діткам і, може, таким сім'ям, котрі, ну, дійсно, нуждаються в цьому. Ну, а пан Михайло, дідусь першокласниці, каже навпаки. Раніше відправити дитину в школу було дорожче, ніж сьогодні. Адже сьогодні батькам надають посильну допомогу. Ну, як вам сказати, не дорого. Раніше дорожче було, треба було все купити, а тепер дарують. То ще один місяць у щурнянські першокласники та і всі інші можуть проводити своє дозвілля, як заманеться. А вже 1 вересня почнеться нове, більш доросле дитяче життя.